Ми так гарно в минулій годині обговорили, скільки має заробляти хлопець, щоб з ним зустрічалась дівчина. І хлопці жартували, здебільшого, мені здається, про те, скільки мають заробляти дівчата. А от наближається свято, на якому точно зароблять маркетологи. Ти про День Святого Валентина, Саша? Саме так. Що для тебе День Святого Валентина? Для мене це просто зайвий раз нагадати своїй половинці, коханій людині, про те, що ми один в одного є і маємо бути щасливі з цього. Це дуже круто, Саша. Давай запитаємо ще в нашого гостя, що для нього цей день означає. Запрошуємо в нашу студію Андрія Бурима, актора, шоумена і сценариста. Привіт, привіт, привіт. Доброго дня, пане Андрію. Привіт, привіт. Пане Андрію, а в вашій родині День Святого Валентина – це ще свято? Чи ви вже забули, що є таке свято? У нас немає Днів Святого Валентина і 8 березня, бо якщо ти хочеш щось приємне зробити або купити квіти, це краще зробити в будь-який день і навіть якийсь похмурий, сумний деньок, купуєш квіти і День Святого Валентина. Тобто у нас все життя День Святого Валентина. Насправді це дуже круто. Я думаю, українці можуть брати приклад з вас, тому що, аби подарувати своїй коханій людині радість, не обов'язково чекати якогось свята. Погоджуюсь. Абсолютно. Ну от про це і не тільки говоримо в другій частині ток-шоу «Вікенд». Розпочинаємо. Але спочатку трохи новин спорту. Ольга Харлан виграла другий етап Кубку світу з фехтування, який прийшов у столиці Перу Лімі. У фіналі шаблістка перемогла угорку Шугар Катінку Батаї. Зазначу, що Ольга виборола золото вперше з 2019 року. На її рахунку 31 нагорода на змаганнях такого рівня. Дуже відома наша заслужена спортсменка. Я от ще подивилася, що в неї взагалі було для Харлан, ось це 14-те стало золото в кар'єрі по Кубкам світу та перше від 2019 року, да, коли вона тріумфувала на етапі в Солт-Лейк-Сіті. А ви стежите, пане Андрію, взагалі за цією спортсменкою і от такий вид спорту, як фехтування? Ну, вам подобається? Мені подобаються всіх наші дівчата, які виграють, які виборюють нам золото, які просувають Україну дійсно і роблять нам прекрасний імідж. Олька молодець, що я можу сказати, вона умничка. Ну, а загалом, як ви думаєте? Я думаю, просто не стежити за Ольгою Харлан неможливо, тому що Ольга Харлан створює скільки інформаційних приводів. Ми пам'ятаємо, як вона годину з витягнутою шпагою стояла. І хотілося б запитати от якраз про цей інцидент, коли вона відмовилася потиснути руку з російською спортсменкою. Є таке оце формулювання – спорт поза політикою. За час війни як змінився український спорт? Насправді він же ж без політики нині, як мені здається, точно неможливо. Ні, коли хтось каже, що щось поза політикою, все життя політика. Все там, де гроші, там, де влада, там, де якісь смаколики фінансові або там якісь провладні, це все політика. І спорт політика. Як Росія зробила Олімпіаду, да, перед тим, як вчинити те, що вони вчинили. Це оце і є політика. Тобто вони собі імідж робили таких, які вони класні, які в них там доброзичливі, які вони добропорядні. Ну, ми бачимо зараз, що це перетворилося. Це просто країна скотів, вибачте. В такий вихідний день я просто по-іншому не знаю, як це сказати. Політика завжди і всюди. І то, що вона не пожала руку цій росіянці, правильно зробила. Я б ще й не буду казати, що я зробив би. Вийняли б шпагою око, я впевнена. Давайте не будемо говорити про те, що нас засмучує, якраз поговоримо далі про романтику. «Укрзалізниця» запустить потяг до тебе, присвячений Дню закоханих. Цьогоріч романтичний експрес курсуватиме не лише в Києві, але й у Львові, повідомили в прес-службі компанії. Заплановані дати відправлення 14, 16 та 18 лютого. Половину місць безкоштовно отримають поранені військові, що перебувають на реабілітації. І от можна додати, що на пасажирів очікує романтична подорож.
справжнім паровозом в новенькому вагоні при цьому. Це буде купе на двох під романтичну музику і можливість замовити спеціальне меню від відомого шеф-кухаря Євгена Клопотенка. Про це повідомляє Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури України. Також буде ще неочікуваний поетичний сюрприз від пана Жадана. Пане Андрію, чи не плануєте після такої новинки прогулятися, прокататися романтичним експресом? Я того ж щось би і планував в цьому плані, але зараз я працюю з понеділка по суботу включно і неділю, бачите, зараз до вас прийшов, а не знаю, що мене зараз чекатиме вдома. Та ні, я жартую. Думав, все буде добре. А я не розумію, в чому прикол. Ну, типа, то, що військових, це святе. А, ну, типа, до тебе в якому плані? Тобто, там якісь знижки чи це просто додатковий? Це просто така опція для тих, хто хоче якось оригінально відзначити свято. В цьому потязі. Там, якщо я не помиляюсь, рейс триває близько 2 годин, а ціна коливається в районі 300-400 гривень. Десь так, покататися. Та, ну, я покатався. Ну, я колись на дитячій залізниці катався у нас в парку, там забув, не топографічний кретинизм. І я отримав масу задоволення. Дитяча залізниця — це просто супер-пупер. Сходіть, хто не був, це дуже круто. Друзі, я хотіла вас запитати, я з вами такою подробицею поділюсь свого життя. Я, окрім Інтерсіті, ніколи не їздила жодним потягом. Розкажіть мені, будь ласка, який він український плацкарт? Мені просто дуже цікаво. Серйозно? Правда. А як так сталося? Не знаю, якось завжди або автомобілем пересувалася, або Інтерсіті. Я настільки вже старий, не побоюсь цього слова, що я пам'ятаю поїзди, в яких можна було між вікном і рамою просунути руку отак. Ого. Такого вже навіть в плацкартах немає, вже піною там позадували. Це був потяг Луганськ-Львів. Він йшов майже добу чогось, незрозуміло чого. І це було просто... відстань велика, у нас країна велика. Да, це хорор, реально. Я колись, ми їхали із Знам'янки, здається, якщо не помиляюсь, і в купе була вагітна дівчинка, а вікно не відкривалося. І ми провідника позвали, чувак, відкрий вікно, бо душно. Ти ж бачиш, пузо нам там на 8-му чи на 9-му місяці вже була. Він такий каже: так не відкривається, каже, 20 гривень треба. Хорошо, на 20 гривень, каже, вийдіть з купе. Ми виходимо, він так ковдрочку одягає, достає молоток, хрясь, розбиває скло з ковдрочкою, все вимів, каже, чим можу, і пішов. Єдиний спосіб відкрити вікно. Да. Це були такі поїзди. Зараз це все... Зараз вже навіть в плацкартах стало набагато краще, в принципі рухомий склад «Укрзалізниці», він, можливо, не весь, але покращується, оновлюється, і плацкартні вагони як найдешевші. Хоча я навіть не знаю, скільки зараз коштує плацкарт. В мої там студентські часи це можна було б там за 50 гривень купити квиток, але таких цін вже давно немає. Купе, здається, коштує десь там, на різні напрямки, але десь там 500, 600, 700 гривень. Десь так. А, друзі, купе зручніше. Ще дякую вам за такі подробиці. Поставлю собі в план на 2024-й проїхатись у плацкарті. Але хотілося б ще запитати... Тільки не на Бокову, іди біля туалету. Буду знати такі подробиці, раніше не знала. І хотілося б ще запитати, повертаючись до цього закоханого експресу, у мене є кілька знайомих пар, які познайомилися якраз у потязі. Пане Андрію, а де ви зі своєю дружиною познайомилися? Ой, це для цього треба окрему програму. Не у потязі? Ні, не у потязі, в Єгипті. Ми там мали виступати на корпоративі тестуру. Марія була керівником київського відділення. А ми мали виступати, і там було, це дуже-дуже довго розповідати. Коротше, ми якось перший день мали виступати, і другий. Тобто в перший ми не виступали, а концерт був величезний, там Шарм-ель-Шейху. От, і ми туди прийшли, якось попали наверх, а потім, я знаю співвласників цієї компанії, і вони вийшли, там хтось із них, по-моєму, Аркадій, якщо ти не помиляюсь, Маслов, він вийшов, а що ви тут, туситесь, давайте до нас в віп-ложу. От, ми зайшли в віп-ложу, там віскі,
І, коротше, я, якби, як це можна сказати, очнувся, да, чи прийшов до тями, коли я вже цілувався з Машею. Яка романтична історія. Да, і Маша причому теж. Ми не пам'ятаємо, як це відбулося. Ні вона, ні я. От. І через... Ми познайомилися 6 грудня, 31 грудня ми розписалися, і вже 14 років вже живемо разом. Нічого собі. Романтично. Пане Андрію, ви ж припадає якраз 14 лютого на середу. Ви до нас приходите на вихідні. Можливо, хочете сказати дружині, як ви її любите? Щоб вона подивилася якраз і вибачитися, що щонеділі з Ширкою долею проводите. Маруся, я тебе кохаю. Да вона і так все знає. Класна фраза у нас. Ми завжди кажемо один одному. Ми в нас є. І це найголовніше. Ми дуже багато розмовляли, у нас є досвід. Я завжди кажу, у мене був перший брак, а другий шлюб. От. І Маша теж є, і має досвід, там була заміжня теж. І, коротше, ми, коли щось починалося, якісь, типа, ну, ми, насправді, ми не посварились навіть жодного разу ще за весь час, поки ми живемо. Ми не доходить у нас. Маша, вона взагалі володіє такою якоюсь функцією, я не знаю, як це назвати. Ну, починаємо, типу, щось заводитися. Я дуже був, це зараз я такий спокійний, нормальний, а я був трошки не дуже такий, як зараз, хороший. І я починаю і нагримав на неї, і дивлюся, вона вже там, бачу вже сльози в очах, вона розвернулася і пішла, думаю, і в мене, думаю, Боже, що я, зачем, що я несу, що я роблю? Це ж капець, а в мене з першого досвіду, там, ми могли не розмовляти тиждень після цього. І я такий вже все себе накручую, вона через 2 хвилини туди, коли зайшла, виходить, каже, слухай, бо ж будемо з посолю робити чи ні? Я кажу, як ти то робиш? Поясни мені, як це так виходить? Ну, неможливо з нею посваритися, це нереально. Ну, у нас дуже історія там із обручками, як ми збиралися одружуватись. Ми 31 числа вийшли, знайшли там, виявилося, з'ясувалося, що я взагалі, типа, ну, по рішенням суду я розлучений з першим браком, а рішенням суду. А в паспорті немає у мене печатки, ну, типу, штампа, що я, типу, розведений. І, коротше, якось так воно, ну, типу, доля перла сама по собі. Ми були закохані, ми були просто хімія, це нереальна. Друг друга отак от, ну, і зараз так. От, і все склалося. Я був цікавий подробиця, коли, значить, я не пам'ятаю, ну, не знаю, як зараз, а було, типу, за розлучення 52 копійки квитанція, а за одруження 42, по-моєму, щось таке. Ну, коротше, трошки дорожче. Розлучатися трохи дорожче, десь копійок на 7. Ви знаєте, друзі, тут на цій ноті я хочу просто наголосити українцям. Беріть приклад з Андрія Бур'яма, кохайте один одного, шукайте один одного, шукайте цю хімію. І знаєте, мене часто запитують, коли чому я досі не заміжня. Я кажу, я заміжня за своєю роботою. Тому розвантажуйтеся, шукайте своє кохання і любіть один одного. От якраз над цим, щоб розвантажити людей, працюють в Австралії. Зателефонуйте пізніше, абонент відпочиває. В Австралії працівникам дозволять ігнорувати дзвінки або повідомлення від керівництва в неробочий час. І їм за це нічого не буде. Натомість роботодавців, які порушуватимуть це правило, каратимуть штрафами. Це право є частиною змін до законодавства про трудові відносини в Австралії. Воно має захистити права працівників і допомогти їм відновити баланс між роботою та особистим життям. Схожі правила вже діють у Франції, Іспанії та інших країнах Європейського Союзу. Наша колега Дар'я Бошко дізналася лайфхаки українців. Зокрема, як відмовити керівнику, який викликав на роботу у вихідний. Дивимося. Краще на себе працювати, щоб шефа не було, так? Вибач, не можу. Зайнятий, сім'я. Вже сплановано. А якщо шеф каже, що дуже треба? Я не знаю, в мене таких ситуацій не було. Подвійна оплата. Тільки за гроші? Якось так. Я у Збройних силах служу. У мене постійно робочий день. Якщо ти цінний співробітник, неважливо, і для тебе там робота не стоїть там в пріоритеті, але він розуміє, що всі інші дні ти будеш працювати сумлінно, то впевнена, що твоя відмова не попливає якось на вашу роботу. Все залежить від своїх планів, по-перше. По-друге, від якої роботи і що від цієї роботи буде залежати. Знайти роботу, де вас шеф так не викличе? Я би зробив саме так.
А ви, Андрію, як ставитеся до того, що можна турбувати працівників у вихідний день? По-перше, я хочу в Австралію. От. А, слухайте, станьте керівником, та й все. І тоді все зрозумієте, так? Да, і відмовляти доведеться лише самому собі, тому що керівник зазвичай заклопотаний, і в нього вихідних якраз найменше. Ну, дивіться, от є такий процес, як зйомки, наприклад. Да, я був продюсером у мирні часи, знімав би дуже багато серіалів, там близько 400 серій за цей період я зняв там за 8 років. У нас взагалі такого поняття, як вихідний, не існує. Тобто мені коли дзвонили, там, що ти робиш, типа, в неділю, кажу, число. Мені не треба неділя, бо я не знаю, що таке неділя, що таке понеділок. Ти зранку виїхав, ще темно, приїхав додому, вже темно. І що там керів? Ну, от дивіться, знімається кіно, пропадає, як у нас було один раз так, пропадає з двох камер відео. Треба перезнімати. І все, вихідний, не вихідний, всі збираються, їдуть і перезнімають те, що вже було. То, що про втикали. Слово толерант не знайшов. То, що про втикали, да. Так що, ну, насправді, я зараз почав працювати, не характерна для себе, для мене робота абсолютно. І навіть не буду говорити, щоб нікого не розстроїть. Я зараз працюю з понеділка по суботу, і фізично в основному. От. І зараз ця неділя мені тепер я розумію, наскільки це важливо, да? Типу, щоб був вихідний день, щоб ти міг присвятити його своїй сім'ї, відпочинку там і т.д. От. Тому да, я якби і тих розумію. Ну, коли робота в тебе офісна там і так далі, то да, так і має бути. Що ти, ну, значить, ти, блін, поганий керівник, якщо ти не можеш налагодити роботу, там, логістику там, і все інше. Значить, щось не так з самим бізнесом. Ну, але бувають екстрені ситуації, яких, ну, типу, форс-мажор, який ти нічим там не зробиш. Попросити можна, але, типу, викликати із серії, там, Вася, щоб завтра був, типу, 8-й. Ну, точно так же я відповідатиму. Пане Андрію, а ми от в минулій годині говорили про якраз шлюби, одруження в дії. Як ви думаєте, а от ненормований робочий графік і статистика шлюбів, чи якось вони корелюються і взаємопов'язані, чи ні? Якщо є ціль, завжди знайдеться час на особисте життя. Я приведу вам приклад. Ви знаєте, ну, я можу зараз помилятися, але якщо не помиляюсь, то у Японії найбільший відсоток розлучень в пенсійному віці. Найбільші в світі. Тобто вони, я собі як уявляв, вони тоді пашуть, а японці ж вони ж, ну, трошки багато працюють, називаємо це так, да. Багато працюють, значить, і постійно на роботі, а деякі залишаються там ще, і у них там ліжко прям зразу десь роблять, там же біля офісу або в офісі, він тут же встав. Ну, і от вони працюють, вони там 30 років, наприклад, чи скільки там до пенсії, 40 років, да? Працюють, потім приходять додому. І, типа, жінка, ви хто? Вона каже, ти хто ти, тварь, чи ти сюди прийшов? Це мій будинок. Ну, і, тобто вони не бачать один одного, вони живуть окремими життями. І потім, коли сходяться, розуміють, що це якби не та людина, з якою хотілося б їздити по світу і, типа, фотографувати там Ейфелеву вежу або там ще щось. От. Тому є люди одружені на роботі, є люди одружені на людях. От. У мене Маша не працює взагалі. Вона народила дитину, Кольку нашу, і з тих пір вона не виходила на роботу взагалі. А це її бажання чи ви наполягали на цьому? Це її бажання і моя її підтримка. Я б щось там пару раз хотів, типу, сказати, що може ти підеш кудись попрацюєш, бо часи не завжди були, скажімо так, достатку там і певних якихось фінансових стабільних надходжень. От. Тому я так подивився, що якось ентузіазму нема, і вирішив більше це питання не задавати. Вона працює мамою в мене. В нашій сім'ї ми працюємо. Це найважливіша і найпрекрасніша професія, так, яка так, лише може бути. Так, це 100%. Ви знаєте, в минулій інформаційній годині от Михайло Непран нам казав про те, що робота впливає на одруження в такому плані, якщо люди зайняті, їм немає часу одружуватися. Як в такому ключі. Ви ж навели приклад по-іншому. Якщо люди зайняті, вони не бачать один одного і вони не розлучаються.
Тому я думаю, наступного разу на цю тему ми зробимо дебати. Вас, пане Михайло, було б цікаво подивитися. У кожного свій досвід, у кожного свій шлях, своя дорога, свої взаємовідносини. Ну, таких, як у нас з Марією, я більш не знаю. Ну, і ми скоріше виключення з правил, тому на нас можна орієнтуватися як на типа так, як хотілося б, да? Але не завжди так буває. Тому ну це так же, як люди от йдуть на роботу. Уявіть собі, скільки людей в світі, нас 7-8 мільярдів вже. Скільки людей прокидаються вранці з думкою, блін, опять робота. І їдуть на ту ненависну роботу, працюють там вже з таким же настроєм. Ну. Просто не всім пощастило обрати роботу за покликом серця у душі. Да. Не у всіх так склалося. Або, можливо, на різних етапах життя є різні роботи. Це теж нормально. Я колись сидів в журі на караоке-конкурсі серед стилістів парикмахерів. Я вам скажу, що там співають так, що наша естрада просто нервно курить в стороні. Ну, правда, реально. Це знову ж таки приклад про те, що у когось з цими там творчими професіями, до яких може бути от, дійсно в людини поклик, складається, а когось просто не виходить. Я все життя, в дитинство мріяв насправді співати на сцені, а не типу, те, що я робив зараз. Тобто з гумором це вже так просто так склалося, я в ітогі так і не співав. Але це ніколи не пізно. Пане Андрію, до речі, ми минулого разу говорили, де байон? Де байон, де гітара? Ми домовились, мені здавалося. Точно. В таксі не вліз просто. Прошу, ми наступного разу викличемо за вами більшу автівку. Вантажівку. Канал зобіює, щоб ви все ж таки приїхали хоч раз з музичним інструментом. Ні, це все прекрасно, але коли я вчився, я грав в КВН, мені всі казали, типу, ти що, типу, дебіл, типу, що ти, як этот клоун, скачеш на сцені, а потім що будеш робити, а от іди юристом стань, іди тим. Я не повівся на цю всю історію і не жалкую жодної хвилини, що я працював, я сам працював, і коли вже створив свою роботу, свій продакшн, я мало того, що це була улюблена моя робота, так я ще за це отримував гроші. Ну, це взагалі я везунчик, коротше. Пане Андрію, а ми якраз маємо ілюстрацію, як це було, щоб глядачі не уявляли, а побачили. Давайте подивимося про пана Андрія такі вражаючі фото. Якщо я не помиляюся, це 1997 або 2008 рік, да. Принаймні на думку ваших коментаторів у Фейсбуці. От, і тут вам, пане Андрію, скільки вам тут? Я не знаю. Якщо я правильно порахувала, то вам там близько 24-25 десь так. Боже, яке було молоде. Я, по-моєму, я навіть знаю, що це за пісня була про те, як один мальчик накурився і кричав пісню, співав в Африці гори, от таке. В Африці, п'яний кашалот, крокодили п'ємо. І зелений попугай. Це було, да, Боже, дякую, ви мене повернули. Трохи понастальгували пане Андрію, да. І от так якраз є така тенденція серед користувачів соцмереж. Мої 21. В соцмережах стрімко поширюється новий флешмоб. Він закликає людей ділитися особистими світлинами у віці 21 року. Свою юність вже показали понад 3,5 мільйони користувачів. Попри те, що українські юзери активно долучаються до цього тренду, вони не без побоювань обговорюють його походження. Припускають, що за ініціативою можуть стояти різні сили – від любителів радянського минулого до компаній, які займаються розвитком штучного інтелекту. Однак виявилося, що флешмоб бере свій початок у США. Його ініціатор – 43-річний працівник супермаркету із Аризони Даміан Раф. Чоловік поділився фотографією, на якій він уперше п'є пиво з мамою у Мексиці в 21 рік. Ця вікова позначка є значущою в США, адже відтоді дозволено купувати алкоголь, що для частини молодих людей символізує так званий початок дорослого життя. Багато українців у соцмережах публікують фото відпочинку в Криму. А переселенці згадують, яким спокійним було їхнє життя в Донецьку чи то Луганську. Давайте і ми подивимось підбірку фото, які поширювали юзери соцмереж.
деяких навіть відомих українців побачили. Я впізнала Дмитра Яроша на останньому фото. Можливо, ще хтось був, я просто не впізнала. Я думаю, що я особисто, наприклад, не впізнала Дмитра Яроша. Я думаю, що просто людина дуже змінилася. Пане Андрію, а який був Андрій Бурим 21? Про що мріяв, чого хотів, що зробив, що ні? Це ж ви тоді ще жили в своєму рідному місті? Да. Ну, Луганськ не рідне місто. Я народився в селі, я вже жартував з цього приводу, яке на Google Maps з'явилося тільки пару років тому. Дуже багато часу свого життя ви жили в Луганську. Так, до друження, і донька в мене там народилася старша. В 21, здається, це я вже вчився, мабуть, да, в інституті. Да? Під інститут це був початок КВН-у. Оце там, де фотка, це я молодший, там ще мінус 3 роки. І можна. Я навіть не знаю, є в мене такі фотографії чи ні. До речі, нещодавно моя однокурсниця прислала відео, де рицарський концерт на факультеті, історичному факультеті педагогічного інституту Луганського. І от там можна подивитись точно, там година, є в Ютубі. Типа рицарський концерт історичного факультету під інститута, якийсь рік, я не пам'ятаю, 93-й чи 4-й. Чи 4-й, чи 5-й, щось таке. Коротше, щось таке, так. Да. От там можна глянути. Там я сам подивився, мені трошки стало сумно. Я перестав дивитися. Ну, було смішно, навіть тоді вже було смішно. Тобто професія якраз пішла туди, куди треба. Так, як треба, пішло все. А про пляшку пива, щоб можна було пити, це чувак, який там застав за початківцем цієї штуки, цього флешмобу. Просто пам'ятаєте анекдот цей, коли кацапська сім'я і в школі дають Вовочки, кажуть, напиши сочинення, щоб була фраза в цьому сочиненні «Мама, у мене одна». От він пише, просипається мама з бадуна, я йду, стою на кухні возле холодильника. І мама говорить, синочек, дай холодненького півка. Він говорить, мама, у мене одна. Так що це? Прикольний жарт. Мама, у мене одна. Пане Андрію, хотіла ще трохи і ми з Сашою поностальгуємо, напевне, про свої 21 і позгадуємо, як це було. Але давайте. Я в інтернеті, наприклад, не викладала фотографію. Я не викладав спеціально не викладала фотографію, де я в 21 рік. Не знаю чому. От чомусь якось мені не лежить до душі такий флешмоб, коли всі починають викладати фотографії. Бо я, якщо чесно, погоджуюсь трохи з тією думкою, що ми озвучували, коли презентували цю інформацію, що це можуть бути якісь такі спеціально запущені штуки, щоб штучний інтелект тренувався, а ми вже показуємо в ефірі. Тренувався, вивчав людей, як змінюється зовнішність. От я, наприклад, тут на цій конкретній фотографії мені 22 роки, бо в 21 я не знайшла. 22? І це я в Лос-Анджелесі на Алеї Слави в Голлівуді. Клас. І дівчата в Ньюзрумі сказали, що я майже не змінилася, хоча мені вже далеко не 22. Я також вважаю, що майже не змінилася. Можливо, колір волосся. Так, потемнішало волосся, бо це натуральний колір. Я погано бачу, але мені там, здається, взагалі 14 тобі. Давайте ще моє фото подивимося. От в мене знайшлося фото в 21, тому що це було не так давно, якщо чесно. Я як себе пам'ятаю такою в цьому віці, це така юна Ірина Доля, яка мріє стати ведучою, поки журналістка. Тому я хочу сказати, мала, в тебе все вийшло, ти молодець. Слухай, а з темним кольором волосся взагалі, мені здається, інша людина. Як все ж таки колір зачіски змінює? Є таке. А ти собі більш подобаєшся з темним волоссям чи з світлим? Та що я утримуюся від коментарів. Окей, зрозуміло. Я люблю і той колір волосся. Просто для мене, не знаю, справжня я іноді встаю, дивлюсь на себе в зеркало і така, світлий колір, щось начебто не я. Сама ще до себе там десь не звикла в такому амплуа. Але, в принципі, і той колір я люблю. У мене немає такого, що той подобався, той ні. Я те, що не подобається, не роблю. У мене в Фейсбуці там такі фотки в гримі з різних проєктів, що від рокера до піонерки, там, школьниці.
вусатої, правда, в школьній формі, да, є з таким ірокезом, з різнокольоровим. А не з синім випадковим ірокезом? Синім, бачили. Да. Сталін, я там є, там, ну, масу там ролей, які я грав. І вони просто в мене таке обличчя, що його, ну, по-перше, мене постійно путають з кимсь. І постійно, я був період, просто коли я ще не був там відомим, да, публічним, а тільки починав, да, то в мене там були, я вже просто, люди, коли дивилися мене, кажу, і ми з вами в Ялті не відпочивали. Я з вами не їздив в Карпати. Я, ну, бажаю, люди не розуміють. У мене був випадок, ми йдемо з моїм кумом Дініскою з Золотарьовим, йдемо в Луганську. Іде на зустріч пожежник. О! Боже. Пане Андрію, ну, мабуть, українські глядачі, от якби побачили цю світлину, вас би точно би згадали і впізнали. А я думаю, що висок потрібно було зробити жовтим. До речі, так. Да. Але я не пам'ятаю, щось це було, там я щось фарбував волосся. І про що сюжет був. Ну, зараз, до речі, почали знову показувати наш серіал «Суперкопи» на новому каналі. То можна буде передивитися. Прикольна історія. От бачите, як не вистачає контенту українського. Да. Зараз би знімати, але що поробиш? Ну, є, зараз є, якщо ми вже там про кіно так трошки відволіклись, да, є ж державні гранти, якісь державні програми, пітчинги. Не запрошують. Не пробували подати щось? Ми подавалися, ідею? Ну, я... Як би це правильно сказати? Ну, як і все в нашій країні, на жаль, теж там історія дуже корумпована. І щоб реально пробити проєкт і зробити його, і піти з ним кудись там щось зняти, це, ну, дуже складна історія, дуже складна. Дуже багато інтересів і різних. Сама ця журі, воно теж там, ну, як би не зовсім, скажімо, своя сорочка ближче до тіла, назвемо це так. От. І ми подавалися. Списали сценарії, заявки. Жодного разу це нікуди не пішло. Але я можу сказати, що наші серіали на каналі «Нелопок», і він не закрився, стояли в праймі завжди. І здавали високу... Їх дивився мій тато, я можу ще додати. Високу долю, так. Да. Оце, до речі, такі фрази, знаєш, що тато дивився? Мене колись на Лівобережці йду якийсь тіпочок такий на зустріч. І, ну, і пройшов, я ще так на нього звернув увагу. Чую, щось гупає ззаді, біжить. Він назад біжить. Я думаю, о, началось, зараз, коротше, все, понеслась. Він підбігає такий... «Братан, от тебя моя маман тащиться!» і побіг. Я такий стоїв, боже! Народна любов так проявляється. Коли до нас перше прийшли в гості, до мене після ефіру зателефонував тато і каже, «Це ж суперкоп!» Я кажу, «Тата, це він!» Ну, от тато дуже любив ваш серіал, його це дуже розвантажувало. І я думаю, що повтор на новому каналі, чи да буде транслювати? На новому. Він не пропустить 100%. Да, знаєте, що да. Ще хотіла вас запитати? А кого мрієте зіграти загалом? От просто кажуть, що є така штука от в комедійних акторів, як заручник однієї ролі. Можливо, якусь ліричну роль? Я грав такі ролі в «Повних метрах», в «Бурштинових копах», в «Пограбування по-українськи», нещодавно був в кінотеатрах ішов. Ну, «Зустріч однокласників», там комедія сама по собі, це комедія, і там комедійні з Харчишиним, з Валерою, і з Льошею. Знімалися там три герої, які їдуть в Черкаси на зустріч випускників. І, ну, коротше, подивіться, хороше кіно, за нього не соромно. А кого мрієте? Що це за персонаж, яка це амплуа? Я вже стільки всього грав. Комедія, вона як передбачає якраз абсолютно різні перевтілення. І я ж кажу, там я від типа, школьниці усатої бородатої до Сталіна там все грав. Да, типа, і тому... Ну, в мене нема такого, що от я би хотів там когось зіграти. Себе хотів би зіграти. Камео – це хороша роль. До речі, я вам скажу, що комедійні ролі… Ну, мені це легко все дається, тим більше. Я не професійний актор, я
типу самоучка, я учитель за фахом. От, ну, а кажуть, що, типу, ну, мій режисер принаймні казав, що, типу, комедійний, я кажу, от, ну, драму, типу, зіграти якусь, це, ну, типу, це ж, типу, складно, він так розвертається, каже, що? Каже, братан, найстрашніше і найважче грати комедію. А, типу, драму, взагалі, типу, отак. Ну, і це дійсно, це працює. Мені навіть там партнери, мої професійні актори на майданчику. Колись була сцена, де ми сиділи з Геною, до речі, зараз служить, захищає нас. І була така, ну, трагічна, типу, історія про, не пам'ятаю, про щось, типу, про якусь смерть чи щось таке. І мені Гена підійшов, сказав, каже, я поряд з тобою сидів, блін, реально чуть не заплакав в кадрі. Ну, типу, там йому не можна було плакати, але, типу, якось там це. Я кажу, я виходжу, коли от я розкажу вам свою акторську цю історію. Значить, ми знімалися в «Зустрічі однокласників», нас знімав Валентин Шпаков, такий Валентин Шпаков, режисер. І в нього питали, типу, от хто, ну, актори, що ви можете сказати про акторів? Там, ну, от Льоша, він професійний актор, а Валера Харчишин, він просто харизматичний, нереально чувак, і він в кадрі там. Ну, мені здавалося, що він там, ну, тупить жорстко. Я там кажу, Валера, ну та. А ти потім дивишся це на плейбеку, ну, типу, запис. Просто, ну, придратися ні до чого. І от, це Валентин сказав. А про мене сказав, каже, а Бурим, а він взагалі не вживається в роль. Він просто заходить на майданчик і просто на 5 хвилин дубля просто стає цією людиною. І потім виходить і знову все. Я ніколи не вчив тексти, бо вони не тримаються в мене в голові. Мені, я от перед, як на уроці, там, да, я в школі пам'ятав, що я там 10 куплетів вірша на перерві вивчив, зайшов, а тарабани, урок закінчився, все. Я жодної строчки звідти не пам'ятаю. Я жодних своїх текстів не знаю. Я зараз іноді, коли дивлюсь свої серіали, там, де я знімався, я думаю, о, це я, прикольно, це я так казав, да? О, дивіться, як смішно. А я взагалі не пам'ятаю, вилітає просто з голови. А оця оперативна пам'ять дуже чітко працює, а далеко ні. На жаль. Ну, можливо, для зйомок це і непоганий варіант, тому що якби ти налаштовуєшся, ти відпрацьовуєш, а потім просто ця інформація кудись стирається, зникає. Бо якби я пам'ятав всі свої тексти, оце б у мене в голові було б на. Пане Андрію, да. Пам'ять не забивається, легше живеться. Да, пропонуємо новий челендж нашим глядачам. Викидати з голови все, що вам не потрібно, і просто відсіювати, фільтрувати думки. Ми ж поговоримо далі про флешмоби, які вже відшуміли своє, але які також були певним чином історичними. Пропоную пригадати історію найбільш відомих флешмобів і челенджів. Також перший класичний флешмоб запустили в Нью-Йорку на початку 2000-х. Майже 200 людей прийшли до супермаркету, сказали продавцям, що вони живуть всі разом на складі і хочуть придбати собі килим кохання. Згодом те саме зробили люди і в інших містах. Цей флешмоб був радше соціальним експериментом про спонтанні зібрання людей, які роблять щось дивне і швидко розходяться. Поступово флешмоби завірусилися в інтернеті. У 2013-му мережу підірвав 30-секундний танцювальний ролик під трек «Harlem Shake». 5 австралійських підлітків зафільмували дивний танець у дивних костюмах. За перший тиждень ролик зібрав 2,5 мільйона переглядів. Згодом його повторювали відомі актори, музиканти, спортсмени, телеведучі, співробітники Facebook і Google, норвезькі військові та шведські поліцейські. І, можливо, ви теж. Далі ж настала нова епоха челенджів. Улітку 2014-го люди по всьому світу обливали себе з відра холодною водою в рамках Ice Bucket Challenge. Ice Bucket Challenge. Ice Bucket Challenge. Let's go, ladies. Now, overnight, that area of low pressure will push into the north. Oh, I can't believe it. Yes, Ice Bucket Challenge. Yeah.
Натхненником челенджу став бейсболіст Піт Фрейц, якому поставили діагноз бічний аміотрофічний склероз. А учасники не просто обливалися водою, але й жертвували гроші на дослідження цього рідкісного захворювання. На жаль, у 2019 році автор Ice Bucket Challenge помер, але до цього встиг зібрати понад 220 мільйонів доларів. Наприкінці березня 2020 року французький дизайнер Симон Жак Мюз запустив флешмоб. Люди почали робити композиції у вигляді обличчя з усього, що було під рукою вдома. Головна мета – відволікти тих, хто перебуває на карантині, від думок про коронавірус. У вересні 2022-го у Твіттер випадково завірусився флешмоб із постів, що складалися з одного слова. Почався він з американської залізничної компанії Amtrak, яка ненароком запостила слово «trains», тобто «потяги». Флешмоб підхопили компанії, медіа і відомі політики. Джо Байден написав «democracy», Володимир Зеленський – «freedom». А тодішній прем'єр Великої Британії Борис Джонсон, як справжній друг України, обрав для допису слово «Ukraine». Андрію, да. А ви в яких флешмобах брали участь? Ні в яких. Фото не постили, айсбакет на себе не виливали, так? Да? Нічого взагалі не робив. Я не знаю, чого. Це просто так склалося. Я не спеціально так вийшло, а просто не приймаю я участь в цьому. А може якісь флешмоби не в соцмережах, а поза ними? Та ні, в мене малий був, я пам'ятаю період у малого, коли це у них був батлфліп. Це треба було пляшку пластикову з водою підкинути, щоб вона перевернулася і стала типу на. Вау. На пробку. І, на кулик, да, так, на, да, і, взагалі, і, да, і, а це і, взагалі можливо? Так, да, і малого так виходило. Ти що, і це там буря восторга, там це просто емоції. І там малий емоційний у мене дуже, ну, типа, в тата трохи. От, і він до нього він прям просто: папа, тата, дивися, що зробив. Ну це реально круто. Ну, опять же, мілка моторика, ця як і орієнтація в пространстві, якісь навички там. Ну, можливо, ще знайдеться флешмоб, який вас зацікавить. Ми дякуємо вам, Андрію, за те, що ви сьогодні були разом з нами. Що, все? Тільки почали розмовляти. Час, як завжди, з вами летить швидко. Так, це 100% з вами. Андрій Бурим, актор-шоумен, сценарист і просто класна людина, був сьогодні гостем ток-шоу «Вікенд». Спасибі вам. Дякую вам, дівчата. З вами завжди круто, дякую.